нашої студії завітала Оксана Іванова, бібліотекар, розказати про регіональну акцію. Акція «Миколаївщина в об'єктиві», так? «Фотокрай». Розказуйте детальніше, що це за акція, яка її ідея, мета і коли відбудеться? Бо я вже зрозуміла, що не у середу. Добре, розказуйте. Доброго ранку, друзі, вітаю вас. Трошки вас поправлю, акція в нас лише стартуватиме у середу, а буде діяти майже протягом усього року. Так, тому що 2018 рік в Україні був оголошений роком реставрації і відновлення культурної спадщини. Тому у нашої бібліотеки, Миколаївської обласної наукової бібліотеки, виникла ось така ідея започаткувати цікаву акцію «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктиві». Ми обрали для цієї акції таку дуже популярну сьогодні форму фотовиставок. Ну, тому що дійсно, ви знаєте, так, фотографія сьогодні знаходиться на піку своєї популярності, і ми будь-де фотографуємося і намагаємося так ось ці світлини залишити так у пам'яті. Тому сподіваємось, що учасників буде багато. Хто може бути учасниками? Хто це з середи стартує акція? Тобто ви збираєте ці фото, вам приносять світлини, так? Хто може бути? Це тільки миколаївці чи взагалі з усієї області і з країни? Так, наша акція орієнтована на усю Миколаївську область. Тому, якщо ви мешканець Миколаєва, мешканець області, незалежно від віку, там професії, ми запрошуємо брати участь усіх. Вам необхідно, дорогі друзі, протягом майже усього літа брати з собою усюди фотоапарат, подорожуючи, відпочиваючи, і фотографувати пам'ятки культурної спадщини. Фотографії приймаються у нас у трьох категоріях. Так, розкажу. Природне середовище, ну це зрозуміло, так? Наша природа Миколаївської області не має аналогів у всій Україні, там чого лише вартує там це гранітно-степове побужжя, Кінбурнська коса. Наступна номінація – архітектурна спадщина. Це дійсно будівлі, різноманітні споруди, які нам дісталися у спадок із минулого. І третя категорія – це традиційно-побутова культура і народне мистецтво. В цій номінації ми приймаємо фотографії оформлення наших будинків, предметів побуту, національного костюму, прикрас, різноманітних там творчих колективів. Тому, ось бачите, так намагалися охопити фотографію усю культурну спадщину, матеріальну і нематеріальну, створену руками людини, створену самою природою. Це ж, я так розумію, не обов'язково, щоб в цьому році фотографувати. Це, можливо, є якісь фото, світлини ще з тих років, можливо? В принципі, так, ви маєте рацію, але фотографія має, ну, має відповідати усім нашим вимогам. Тобто відноситись точно до категорії, так? Звичайно, зроблена в Миколаївській області обов'язково і ну, там певним технічним вимогам до якості, до об'єкту. Зробивши цю фотографію, вам необхідно надіслати її до найближчої бібліотеки. Якщо ви живете у місті, це обласна наукова бібліотека. Якщо ви живете в Миколаївській області, то це може бути ваша центральна районна бібліотека. Це так, наші вірні помічники, тому вам не треба їхати до Миколаєва, ви надсилаєте фотографію до своєї центральної районної бібліотеки. Ми сподіваємося, що кожна бібліотека до нас долучиться і, ну, усім мешканцям району буде набагато простіше. Це круто. Я думаю, а чи можна ще на сайт відправляти до вас, чи тільки в бібліотеку? Ну, фотографію треба буде принести у надрукованому вигляді і, звичайно, в електронному вигляді. Тому, дорогі друзі, наголошую, що старт прийому робіт розпочинається 18 травня, не квітня, 18 травня і продовжується до 31 серпня. Ось такий великий період, більше 3 місяців ми даємо вам, щоб ну, ви справді зробили якісь такі цікаві фотографії. І після закінчення цього терміну кожна районна бібліотека в області і наша обласна наукова у місті, ми одночасно сподіваємося зробити регіональну виставку, яка буде відкриватися одночасно і в нашому місті, і у кожному районі.
Тобто так, Миколаїв у нашій бібліотеці зможе виставити фотографії наших миколаївських авторів, кожен район своїх районних авторів. Боже, нічого собі, тобто вся Миколаївщина побачить фото. Так, так. Що чекає на учасників акції? Чи можливо буде якісь нагороди там за кращі фото, чи суто виставка, от просто показати от свої вміння? Ну, звичайно, наша акція не носить ніякого комерційного комерційного навантаження, тому ми сподіваємося, що учасники отримають справжнє задоволення. Тому що, ну, коли ти стаєш частиною такої якоїсь суспільно-корисної справи, то ну, це справді дуже приємно. Вдвічі приємніше, якщо ця справа успішна. І ну, таким чином хочеться робити ще більше, більше і більше. Ось. І з такою акцією ми хотіли б, щоб кожен учасник, ну, кожен житель Миколаєва, області, кожен учасник ну, справді зацікавився цією темою, тому що ну, дійсно ми про нашу область знаємо дуже мало, незважаючи на те, що так тут народилися і живемо. І я думаю, що кожному району, кожному навіть там селищу, кожному селу є чим похвалитися. І ну, ми даємо змогу розказати на усю область про ті надбання культурні, природні, які є в малесенькому селі на усю область. Слухайте, а якщо є, наприклад, там щось із побуту, от, чи можна теж нести, показувати, можливо, є щось звичайно, побутове? Бо я розумію, що якісь природні ландшафти не принесеш землю. Це просто. Так, да. А от якраз якщо побут, щоб показати, чи варто нести там, можливо, не тільки фотографії, а й таке? Ні, предмети, в принципі, ну, давайте ми будемо вирішувати це питання із нашими бібліотеками, тому що для оформлення фотовиставки, можливо, нам ці предмети і знадобляться. Але все-таки основна увага на фотографію. І ось ви заговорили про предмети побуту, я згадала, обов'язково ми хотіли б, щоб кожен учасник, фотографуючи якийсь певний об'єкт, додав до фотографії коротеньку історичну довідку. Ну, звичайно, там з архітектурними і природними пам'ятками набагато простіше, а якщо це фотографія якогось там костюму національного, який дістався вам від бабусі, або якогось предмету побуту, глечика, і ну, хотілося б, щоб ви додали коментар, як ця річ потрапила до вас у родину. Там, можливо, якісь сімейні традиції вас із нею пов'язують. Тому ось такий історичний коментар хотіли б, щоб також люди нам надавали. Я думаю, це взагалі дуже круто, тому що і згадати щось таке, і описати, і людям передати цю історію буде цікаво. Давайте ще раз нагадаємо, коли стартує, і які фото, які категорії можна приносити і куди. Прийом робіт у нас стартує 18 травня, завершується 31 серпня. Якщо ви бажаєте, ну, маєте змогу, бажання взяти участь в нашій акції, фотографуйте історичні культурні пам'ятки і приносьте їх до своєї центральної районної бібліотеки, там, до Баштанської, до там, Новобузької бібліотеки, там, де ви живете. І фотографії приймаються у трьох категоріях. Природне середовище, історична, архітектурна спадщина, так, і так, традиційна побутова культура і народне мистецтво. І невеличкий опис до фото. Звичайно. Так, не забуваємо, що невеличкий опис до фото, щоб і показати свої знання трошки, і розказати іншим про те, що знаєте, і те, що бачили. Дякуємо вам. Я сподіваюся, миколаївці все ж долучаться до цієї акції, бо це і круто, і показати свої... так. І ще хотіла так нагадати, що детальну інформацію ви можете знайти на сайті обласної універсальної наукової бібліотеки. Згодом ця інформація з'явиться на сайтах ваших районних бібліотек і на сторінці обласної бібліотеки у Фейсбуці. Тобто слідкуйте за новинами, слідкуйте за сторінками і все будете знати. І там, я думаю, і детально буде, так, що як викладати, і будете точно знати. Долучайтеся до акції. Нагадаю, Оксана Іванова, бібліотекар, була сьогодні нашій студії, розказала про регіональну акцію «Фотокрай» Миколаївщина в об'єктиві. Сподіваюся, ви долучитесь. У вас теж є фото, треба і вдома свої переглянути, можливо, щось є.